Європейський тиждень мобільності – це загальноєвропейська кампанія, яка щороку проводиться з 16 по 22 вересня. Її метою є нагадати про сталий транспорт. Ну, ми трошки не звикли до терміну «сталий транспорт», тому ми так ще називаємо «екологічний транспорт». Тобто це піша ходьба, використання велосипеду і максимальне використання громадського транспорту. Суть кампанії полягає в тому, що кожного дня протягом цього тижня проводяться популяризаційні заходи. І, власне, їхня мета – це привернути увагу до того, як розвивається транспортна інфраструктура в місті, на які види транспорту ставляться аспекти і на які, в принципі, повинні були би ставитися, якщо місто існує для комфорту і для високої якості життя людей в ньому. Я дуже коротко зупинюся на тих заходах, які ми плануємо цього року. В нас є стандартні заходи, які вже щороку проводяться. Є нові заходи. До речі, Чернівці вже п'ятий рік приймають участь в Європейському тижні мобільності. Приємно, що цього року ми, власне, виявилися взагалі першим українським містом, яке офіційно долучилося до акції. Отже, з нових заходів це перше. Ми вперше оголосили конкурс на соціальний ролик «Чернівці – місто велосипедів». Основна ідея конкурсу полягає в тому, що відео, роботи, які будуть представлені, повинні мати надихаючий характер, і вони повинні викликати позитивні емоції, пов'язані з тим, як використовується велосипед в місті Чернівцях, адже зйомка має бути саме в місті Чернівцях. Я знаю, що терміни дуже короткі, тому що ми просимо роботи надсилати до 19 числа, а 20 числа буде засідати конкурсне журі визначати переможців. Але ми наголошуємо на тому, що ми не говоримо про високу професійну якість виконання роботи, тобто це можуть бути навіть просто ролики, зняті на мобільні телефони чи на звичайні фотоапарати, якщо є можливість відеозапису. До речі, призовий фонд у нас теж хороший – 500 гривень за перше місце, 300 гривень за друге місце і 200 гривень за третє місце. Плюс будуть ще подарунки від інформаційних спонсорів, будуть подарунки у вигляді велоаксесуарів. Тому є за що позмагатися. 60 секунд відеоролика – це не дуже багато. Також ми запустили конкурс, який має назву «Дружні до велосипеда заклади міста Чернівців». Ми в цьому році спостерігали величезну активність в тому, що багато закладів почали обладнувати відповідно до потреб велосипедистів, зокрема, встановлювати велосипедні парковки. На жаль, не завжди ці велосипедні парковки є зручними і безпечними, тому в рамках цього конкурсу ми хочемо зібрати інформацію, максимальну кількість інформації про ті заклади, які, власне, встановили велопарковку, а потім проїхатися і оцінити, наскільки вони зручні і наскільки надійно на них залишати свій велосипед. 20 числа ми вручимо нагороди і подяки тим закладам, чиї велопарковки є справді зручними. Якщо ж ми розцінимо, що деякі парковки не надто зручні для велосипедистів, ми просто надамо рекомендації по тому, як краще обладнувати велопарковки. Ми вирішили провести 20 числа день без авто під такою назвою «Урбан кафе». Взагалі, це ідея переосмислення громадського простору, переосмислення простору міста Чернівці. Ми перекриємо театральну площу, наповнимо її закладами харчування, наповнимо її розважальними закладами. І основна подія, яка там буде відбуватися, це урбан-кафе. Тобто це площадка для спілкування влади і громади, і журналістів, всіх зацікавлених осіб. Теми, які ми будемо підніматися, безпосередньо стосуються тематики тижня мобільності. Тобто ми будемо говорити про те, чи може бути громадський транспорт в Чернівцях популярним, зручним для пасажирів, чи може бути в Чернівцях перекритий центр, чи може він стати пішохідним центром. І будемо так само обговорювати перспективи розвитку велоінфраструктури в місті Чернівцях. Вже багато про це говорили і сподіваємося, що в такому відкритому діалозі дійдемо до якогось спільного знаменника. Тому 20 числа запрошуємо всіх чернівчан, які полюбляють ввечері прогулюватися містом, змінити місце дислокації з Кобилянської вулиці, перейти на Театральну площу. З 4-ї години буде працювати урбан-кафе. Крім того, буде новий для міста захід, який теж, власне, спрямований на переосмислення громадського простору. Це день паркування. Мені би хотілося, щоб слово «паркування» ви асоціювали не зі словом «парковка», а зі словом «парк». Тобто ми паркуємо, ми створюємо парк. На популярному для паркування місці на Центральній площі ми розгорнемо міні-парк і покажемо, як це місце може виглядати інакше. Тобто, що центральні площі міста не повинні бути заповнені запаркованими автомобілями, в тому числі автомобілями, які паркуються з порушенням правил дорожнього руху.